О 12 годині 12 хвилин в автомобіль сідає Федік, а Вітів починає розмову по телефону. Рома, але і 20 цифра не, далі нецензурне слово. Тобто мається на увазі про суму непромірну вигоду, яку вони обговорювали за голосування і прийняття рішення. О 14 годині 19 хвилин між Вітєвим та Федіком відбувається наступна розмова. Вітєв, я думаю, що треба тим сказати по 20, типа 40. Бачите тут, що? Ви ж ділите на дві, правильно? Ви будете окремо говорити по області в обласній раді і окремо по цьому. Тобто мається на увазі міській раді. Це ви говорите суто, що по місту. Бо я розумію. Але з тим ви говорили по 15. Мається на увазі що? Я не називав. А, ви не називали? Це розмова про те, що Вітєв і Федік обговорюють між собою, яку суму непромірної вигоди в подальшому Вітєв має озвучити Савчуку за прийняття рішення. Разом з тим, в цій розмові ми перше бачимо про те, що сама сума непромірної вигоди має розподілятися окремо за питання, які стосуються прийняття рішення в обласній раді, і окремо, що стосується прийняття рішення у міській раді.